прилавки ринків Закарпаття зачервоніли. Нарешті тут з'явилася перша ґрунтова вітчизняна полуниця. Покупці вже шикуються в черги, аби купити солодку вітамінну ягоду. Дуже чекали. Дуже любимо всією сім'єю полуницю. Полуниця на прилавку переважно вирощена на Мукачівщині та Берегівщині. Ягоди різні за розміром, відповідно і ціна різниця. Дрібну можна придбати за 80 гривень кілограм. Більше 90, залежно від цього. Буде тепло, буде дешевше клубника. По пів кілограма, по 400 грам. Рідко хто собі дозволить купити кілограмчик. Аби доставити ягоду на ринок свіжою, з самого ранку на цьому полі у селі Нове Давидково працюють робочі. Гарна ягода, велика, соковита. Ароматно. Тут на 5 гектарах вже кілька років підприємець Володимир вирощує 3 сорти полуниці. Чоловік пояснює цьогорічні захмарні ціни. Ми її висаджуємо в серпні місяці. Перед тим в липні починаємо готувати розсаду. Підготували розсаду, висадили в серпні. І потім починається натягування рядочків, підготовка ґрунту, пленка, далі висадка, прополка. 3 круги прополки, щоб її привести в порядок. Потім під зиму ми її укриваємо. Євротара, агроволокно та навіть плівка – все це здорожчало в рази, каже чоловік. Зросла і зарплатня для робочих. А цьогоріч доводилося ще й працювати активніше, адже через вологу погоду бур'янів значно більше. Це все вручну виполюється, це бур'яни, у яких корішки досягають до 0,5 метра і дуже важко їх убрати. Тобто, якщо ми їх убрали зверху, то він знизу виростає щоткою. Тобто ми убрали один, а знизу буде 5. Тобто є така ситуація, що вони навіть нам на тому полі піднімають пленку. Коли ж полуниця впаде у ціні, наразі важко сказати. Володимир прогнозує, якщо погодні умови не покращаться, врожай буде псуватися. Тому цілком можливо, що ціна такою залишиться і до кінця сезону.